9 на годинниках. Підсумовуємо події цього ранку. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. 12 разів бойовики відкривали вогонь по опорних пунктах села ТО. Напередодні на Донецькому напрямку ворог постійно вів провокативний вогонь. Внаслідок протистояння один захисник був поранений неподалік селища Шуми. Вдень і вночі бойовики обстрілювали позиції поблизу Авдіївки. Неспокійно було й на інших напрямках. Докладніше у матеріалі моїх колег. Укріплення під Павлополем біля пункту пропуску «Харчовик». З початком сезону дощів і туманів про себе дає знати близькість Азовського моря. Характер бойових дій на цих позиціях змінився. Бойовики стали частіше використовувати тактику тривожного вогню. На руку йде їм, коли гроза, туман, дощі. Звук розсіюється і важко тоді зрозуміти, звідки йде постріл. Б'ють вони неприцільно. Роблять один-два. Максимум 3 постріли і ховаються. Біля позиції нерозірвані боєприпаси бойовиків. До противника звідси рукою подати. Іноді стрілянина зав'язується на дуже короткі дистанції. По прямій 850 метрів, а направо 100 метрів. Це відразу за дорогою, там посадка їхня справа від нас. Тобто доволі близько. Стрілкове було кулемет, гранатомети і пару мін прилетіло. Так, в принципі, нормально. Бійці Валерій і Андрій – батько і син. Валерія мобілізували ще 2014-го. Через 2 роки його син теж пішов на фронт. Сюди ж. Чоловіки кажуть, разом служити легше. Відмовляв, звісно. Бо я знаю, що це таке. Тому відмовляв. Його руки зараз не треба себе бачити. Я вважаю так. Ну так, все хотілося спробувати, що воно таке сім'єю їсть. Коли тато біля мене, я чувствую, що в мене є підтримка десь. Все-таки рідна людина, так і додому, в принципі, не так тягне. Повертатися до цивільного життя батько і син планують уже після перемоги. Руслан Сміщук, Вадим Ривун і Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». Бойовики блокують відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині і цим ускладнюють гуманітарну ситуацію в окупованих районах області. Про це повідомляє українська сторона спільного центру контролю та координації вогню. 20 жовтня українські військові відкрили КПП «Золоте» в односторонньому порядку. Втім, бойовики відмовляються пропускати людей та машини зі свого боку. Офіційних пояснень не дають, неофіційно кажуть, заважають технічні обставини, які саме невідомо. Ветерани АТО взяли участь у марафоні морської піхоти «Шам». Він відбувся напередодні у Вашингтоні. Це 42-й щорічний забіг американських морських котиків. І вже вдруге пліч-опліч з ними бігали українські військові, передає «Голос Америки». У складі нашої команди 10 ветеранів АТО, травмованих на полі бою. Кажуть, цей забіг для них – не спорт заради результату, а спорт заради реабілітації. До того ж, хлопці прагнуть показати приклад іншим ветеранам. Підтримати наших бійців до Вашингтона приїхали представники української громади з різних штатів країни. Ми, в принципі, хочемо присвятити цей марафон людям, які вже не повернулись за то, як пам'ять. Ті, хто зараз в госпіталях, що для них це був як стимул для того, щоб піднятися. Це якась внутрішня мотивація, яка додає тобі якихось сил. Ти бачиш, що в тебе можливості не обмежуються ні в чому. Ти можеш щось робити, і ти це робиш. 4 нові пункти пропуску побудують на кордоні з Польщею. Про це заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій після зустрічі із маршалком польського сейму Мареком Кухцинським. Зокрема, планують відкрити 2 пункти пропуску на Львівщині та по одному на Волині і Закарпатті. Польська сторона планує звести пункт пропуску Нежинковичі Мельховіце. Для цього, за словами Парубія, в бюджеті Польщі вже заклали понад 100 мільйонів злотих, це понад 700 мільйонів гривень. Українська сторона має побудувати на своїй території дорогу до пункту пропуску. А на Сумщині прикордонники зловили 12 незаконних мігрантів. Група нелегалів зайшла з території Росії. 9 чоловіків і 3 жінки, всі азійської зовнішності і без документів. Затримали їх на пункті пропуску Інаківка. Куди вони прямували, ще встановлюють. Це вже 6-й такий випадок у цьому районі за останній місяць, повідомили в Держприкордонслужбі. Мігранти часто обирають Україну як транзитний пункт на шляху до країн Євросоюзу.
П'ятеро дітей і двоє дорослих отруїлися на Івано-Франківщині. Всі вихованці та працівники дитсадка «Ластівка». З діагнозом гострий гастроентероколіт середнього ступеня тяжкості їх доправили до лікарні. Причини отруєння наразі встановлюють. Фахівці відібрали проби води, сировини та продукції, з якої готували їжу в дошкільному закладі. Роботу дитсадка тимчасово припинили. Урагани із тривалими наслідками у селищі Чорнобай на Черкащині вже четвертий місяць не можуть полагодити будівлі після стихії. Буревій закінчився ще 1 липня, а дірки в покрівлі міської лікарні зяють і досі. Причому про ліквідацію наслідків чиновники відзвітували ще в серпні. Чому прибрехали? Дивимось далі. Ці кадри більше схожі на епізод з фільму «Катастрофи», але для жителів трьох районів Черкаської області стихія та її наслідки стали реальністю. Ось так 2 липня виглядало селище Чорнобай. Найбільше дісталося районній лікарні. З будівлі зірвало всю покрівлю, повибивало шибки. За 4 місяці клініка як новенька, запевняє заступник головного лікаря. Все потекло, тут зроблений капітальний ремонт. Все поміняно, абсолютно поставлено нові двері, абсолютно нові лампи. Збитки від урагану лише в лікарні майже 5 мільйонів гривень. Спочатку ремонт зробили в операційному блоці, реанімації, пологовому відділенні і нібито повністю відновили дах. Але ось ці потьоки на стелі та стінах у відділенні гінекології зовсім свіжі. Пояснювати, звідки вони, заступник головлікаря категорично відмовився. Остаточно всі роботи зроблено? Остаточно зроблено роботи за місяць. За місяць який? За місяць. З начала буревія. А на минулої п'ятниці? Не знаю, як це робити. Персонал лікарні теж намагається відмовчатися. Акушерське гінекологічне відділення вже минулої п'ятниці вже повністю все було укрито. Минулої п'ятниці. Тобто що, до п'ятниці не було? Ну, над пологовим відділенням було вкрито зараз, там, мабуть, і не за місяць, а раніше, а над гінекологічним то трошечки були затримки. Це відео зробили пацієнти лікарні. Так виглядає запасний вихід з відділення. Подекуди вже починає проступати грибок. Головлікар, хоч і була у відрядженні за 200 кілометрів від Чорнобая, та дізнавшись про візит нашої знімальної групи, примчала за годину. Показувати відділення гінекології теж відмовилася. Приїжджав директор управління охорони здоров'я. Всі побачили, що воно накрите, і дозвіл дали на відкриття. Ну, у нас правда все в порядку. Оцей аварійний вихід тільки. Пацієнти зняли на відео і палати гінекологічного відділення. Картина не краща, ніж на аварійному виході. Голова райадміністрації пояснює, чому так довго робили ремонт. Грошей катастрофічно не вистачає. Деякі адмінбудівлі в райцентрі досі стоять без дахів. Збитки району від стихії майже 200 мільйонів гривень. Багато робіт нам доводилося робити в борг. Тільки 2 тижні назад Кабінетом міністрів було прийнято постанову про виділення коштів. На сьогоднішній день, на жаль, коштів ще з державного бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації ми не отримали. Остаточно закінчити всі відновлювальні роботи зможуть, коли отримують допомогу Кабміну. За даними чиновників, гроші в районний бюджет, а це 3 мільйони 200 тисяч гривень, повинні надійти вже найближчими днями. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Нова кадрова політика чиновників у Дніпрі. Там не продовжують контрактів директорам шкіл. Таких випадків уже 6. Осунуті керівники дії влади вважають незаконними та називають чисткою. Всі деталі дізнаємось далі. Ольга Шульган уже 2,5 місяці як колишній директор школи номер 16. Розповідає, трудову книжку на руки отримала в серпні. І каже, вже вдруге міські чиновники усувають її з посади. Торік їй винесли догану і звільнили. Проте в липні цього року жінка відновилася через суд. Виговор за те, що я требувала логопеда в школу. Потому что на тот момент было 30 человек, детей, учеников с инклюзивной формой обучения, которым был медико-педагогической областной комиссией рекомендован логопед, но логопеда в школе не было. Тамара Стебліна з крісла директора навчально-виховного комплексу номер 139 вимушено присіла в крісло завідувача. А де бабуся твоя тут? Ось бабуся, ось дідуся, ось ще одна бабуся.
У жовтні в жінки сплив термін контракту, за яким її призначали директором школи. Продовжити його чиновники відмовилися. Чому, пояснень Тамара Стебліна так і не отримала. Хоч, каже, нарікань на її роботу не було. Школі віддала 28 років життя. Не було мотивації, з якої причини я вже не буду директором. Розумієте, мені просто показали, ви повинні тут розписатися і тут. Будь ласка, вашу трудову, з вами контракт не підписали. У такий спосіб з посаду сунули ще 4 директорів шкіл Дніпра. Чиновники стверджують, були вагомі причини. Наприклад, один з них взагалі не займався господарськими справами школи. Інша заплющила очі на попиття учня. До того ж, за новим законом про освіту, директори шкіл призначаються на конкурсній основі. Відбір буде в червні. Усі, кому зараз не продовжили контракт, можуть взяти в ньому участь. Ті времена, коли директор школи приймався на роботу і безконечно пожизненно був директором школи, і що би він не совершив, які б преступлення, які б проступки, його невозможно було уволити, вони пройшли. Директорів, яким не продовжили контракт, буде ще кілька, анонсують у міськраді Дніпра. Але ті за бажанням можуть залишитися працювати в школі вчителями або завідувачами. Колишні директори зовсім не жертви, каже активіст Вадим Мірошник. А новації щодо кадрової політики вважає цілком логічними. Конкурсна основа, в моєму розумінні, одразу показує, хто є хто. Потому что для того, чтобы пройти какой-то конкурс, нужно себя как-то проявить в той старой системе. Конкурса на место директора не было. То бишь директор назначался директором школы, становился благодаря каким-то там кулуарным решениям, и он был один-единственный. То есть альтернативы не было. На данном этапе это исключается. Не згодні з рішенням чиновників про непродовження контракту можуть оскаржити його в суді. Саме так збирається вчинити і Ольга Шульган. Жінка вже готує позов. Олена Меделюк, Поліна Спасенко, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. На Японію налетів 4-бальний шторм Лан. Щонайменше 2 людей загинули, близько сотні поранено. На південному узбережжі країни оголосили евакуацію жителів. Зараз швидкість шторму сягає 50 км на годину, і вітер посилюється. Скасували 300 авіарейсів, залізниця працює з перебоями. Шторм рухається у північно-східному напрямку і, за прогнозами, завтра може дістатися передмістя Токіо. І попри погодні негаразди, в країні вдалося провести дострокові парламентські вибори. Там лідирує керівна коаліція. За попередніми даними, ліберально-демократична партія прем'єра країни Сіндзо Абе та партія Нова Кумейто отримують 311 з 465 місць у нижній палаті парламенту. Відтак, Сіндзо Абе очолить уряд 4-й раз поспіль, найдовше в Японії. За прогнозами аналітиків, він скористається перемогою, щоб переглянути конституцію Японії, зокрема, зміцнити роль військових на тлі зростання загрози з боку Північної Кореї. Два найбагатших регіони Італії проголосували за розширення автономії. На відміну від Каталонії, референдуми у Ломбардії та Венето відбулися згідно з італійським законодавством та були узгоджені з Римом. За попередніми даними, за більшу автономію висловилося понад 90% виборців. Жителі, зокрема, хочуть, аби їхні регіони сплачували Риму вдвічі менше податків. Водночас результати референдуму більш рекомендаційного характеру та не мають юридичної сили. У середмісті Берліна 12 тисяч людей вийшли на протест проти правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Наступного тижня її депутати вперше війдуть до парламенту. За словами активістів, партія підбурює до ненависті та расизму. Я нагадаю, «Альтернатива для Німеччини» посіла 3-те місце на парламентських виборах у Німеччині, набравши 12% голосів. Партія проти прийняття мігрантів до країни та підтримує скасування санкцій щодо Росії. Останній лист із «Титаніка» пустила з молотка в британському Вілтширі. Написав його бізнесмен із Америки Олександр Холверсон 13 квітня 1922 року, за день до катастрофи. У листі чоловік описує свої враження від гігантського лайнера. Катастрофа забрала життя американця, але його лист зберігся до цього часу. На аукціоні його продали за 166 тисяч доларів. У Бразилії масово стрибали до книги рекордів Гіннеса. 245 учасників зібралися на мосту в муніципалітеті
Ортоландія, аби одночасно стрибнути на канатах з висоти 30 метрів. Новий рекорд з наймасовішого стрибка на канаті ще мають офіційно підтвердити представники книги. Попередній світовий рекорд у 2016-му також встановили в Бразилії. Тоді стрибнути зважилося 149 людей. Неповторне відчуття, це було божевільно. Ви стрибаєте, а далі чистий адреналін. Це неймовірно. У мене стався серцевий напад. Я не міг говорити, не міг ходити, але все позаду. Я щасливий, що став одним з рекордсменів. Справжнє свято для меломанів у Києві. У Національній філармонії звучали найкращі зразки європейської музики у виконанні відомої данської піаністки Елізабет Нільсен. Вона наполовину українка, тож включила до програми і сучасні твори українських композиторів. У такий спосіб, каже, прагнула поєднати всі частини Європи в єдиний музичний простір. Вона народилась і виросла в Данії, але українські драматичні події останніх років переживає як свої особисті. У мене серце теж плакало, коли включала новини. Як я можу допомогти лично я? Це от грати концерти в Україні, зробити теж українську культуру, щоб знали. Цією програмою ми хочемо об'єднати всі краї Європи, тому що Україна приналежить Європі. Елізабет прагне доносити українське музичне мистецтво до європейського слухача. Один з улюблених композиторів – данської піаністки, сучасний український класик Мирослав Скорик. Його новий твір – покаянний псалом, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні, сповнений драматизму, в стінах Національної філармонії лунав уперше. І я вважаю, що він наскільки глибинний по своїй природі, він наскільки хорально виписаний для струнних, для дерева, для міді, от він рве душу. Диригент оркестру, який разом з багатьма колегами на початку окупації був змушений покинути сцену Донецького оперного, переконаний, що мистецтво – саме надійний спосіб інтегрувати Україну в Європу. Його італійський колега також в захваті від творів українських композиторів, яких відкрив для себе під час підготовки концерту в Києві. Українська музика потужна і драматична, схожа на італійську. В ній є внутрішній конфлікт, але з позитивним вирішенням. Я вражений і відчуваю дуже сильні емоції. Україна тримає досить високу планку, насправді, в культурно-мистецькому плані. Після революції народилось дуже багато нових ініціатив, нових ідей, нових проєктів і нових не тільки для, ну, для України, нових, можливо, і для світу. Наступний концерт разом з президентським оркестром Елізабет Нільсен планує зіграти в одному з міст Донбасу, ближче до фронту, адже вірить, що музика в усі часи рятувала світ. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал Інтер. На цьому і закінчимо наш випуск черговий опівдня. Я бажаю вам вдалого початку нового дня і тижня. Бувайте здорові!